31 декабря. С самого утра на Интере. Все будет. Пожелать хочу вам счастья. Новых впечатлений и гастрономических удовольствий. Новый год. Повод встретиться со своими родными. Чтобы у вас все получалось. Да, мы начнем. Романтика. Чтобы все было по-новому. Гениально. Давайте, чтобы все были здоровы. Прекрасный тост. Настоящий. Красиво, да? Традиционный. С Новым годом. Наш. В новом году с любимыми не расставаться. Новый год на Интере. Счастья вам и вашим родным людям. 31 декабря. Новорічний кредит на 25 платежів або подарунки до ваших покупок у Foxtrot. Купуйте смартфон Samsung Galaxy S8 у кредит усього за 920 гривень на місяць. Або обирайте подарунок на 1150 бонусів. А також новорічна ціна на смартфон Samsung J2 Prime 2799 гривень та 140 бонусів у подарунок. Foxtrot. Горло болить. Для горла є Ангілекс. Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс – спаситель горла. Львівський шоколад «Світоч». Крихітні моменти щастя. Хоч і непомітні, але в серці на все життя. Радісні дрібнички, що раптом виростають у великі почуття. І ви разом їхні автори. Світоч. Щастя бути разом. Нас роблять щасливими звичайні речі. Ніжність коханої людини, сміх наших дітей, любов до батьків. Бо ми, українці, люди миру і любові. Ми хочемо звичайного людського щастя для наших рідних, для своєї країни, для нас всіх. І щастя прийде, бо час настав. З Новим роком! Зі світлим Різдвом Христовим. Юлія Тимошенко. I'm on a beam. I've got a flash. On how to live in the civilization. Свято можна подарувати, тому що в цитрусі знайдуться чудові подарунки на Новий рік. Купуй за святковою ціною Galaxy S7 та S7 Edge. Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор «Глутаргін» допомагає швидко очистити та відновити печінку. «Глутаргін» – здоров'я печінки. «Кіндер» – це подарунки нашим лагідним, маленьким помічникам і непосидькам. Тим, хто рахує до 100 і до 1000, чи поки що до 10. Найріднішим – дітям. Новий рік приходить з Kinder. Донька усе робить, як я, але кашляти вона починає першою, а я за нею. Нам потрібен доктор Мом. Мазь при застуді та сироп при кашлі з лікувальною формулою «Фітобронхо-10». Діють разом та допомагають поратися з причиною кашлю запаленням. Лікується мама і доктор Мом. Відчуй новорічне диво з Рафаелло. Приходь щовечора до будинку Національної опери в Києві та до пам'ятника Дюку де Рішельє в Одесі. Деталі на сайті. В Ельдорадо 100 айфонів 8 вже розлетілись. І ще 100 чекають на своїх власників цього тижня. Встигни купити на 1000 гривень і зареєструватися на eldorado.ua. Ельдорадо – епідемія низьких цін. Новий рік – моє улюблене свято! Сподіваюся, ваше також! Тож годі чекати! Давайте святкувати! Зустрічайте новорічну лімітовану серію «Живчик». «Живчик» – смакуйте з користю, святкуйте з радістю! Щось це лосось сьогодні не дуже на смак. Це ж крем для гоління. Хьюстон, у нас проблема! Є Сорбекс. Його тисячі активних гранул швидко абсорбують токсини. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя. Outventure. Бери від природи максимум. В магазинах Спортмастер. У вас запор.
Втомились чекати, коли подіє звичайне проносне? Унікальна мікроклізма «Мікролакс» діє безпосередньо на проблему. Допомагає м'яко усунути запор всього за 5-20 хвилин. Не викликає звикання. «Мікролакс» – швидко і м'яко. Підходить вагітним і малюкам з народження. Ховайся, бо твоя шкіра здається втомленою. Поєднання Q10 і чистого вітаміну С дозволяє клітинам шкіри отримувати на 50% більше кисню вночі, відновлюючи та розгладжуючи її. Відкрий новий нічний крем «Нівея» з вітаміном С та спробуй усю лінійку Q10 Energy від бренда номер 1 у Європі в догляді за шкірою обличчя. Незрівнянна м'якість, яку відчуваєш всім тілом. Бренд бездоганної м'якості. Длинне считается рекордсменом по уровню рождаемости в Украине. Ковалевичи – самая большая семья. Уже 18-й ребенок. Но есть ли научное обоснование феномену многодетного села? Приезжают сюда, бо вони почули про дуб, вірять про те, що Бог дасть дітей. Стосується кожного. Сьогодні о 18-й. Спонсор «Інфлюцит». Час перемагати застуду. Готуємо разом у неділю о 9:20 на Інтері. Добре, коли подбав про свято заздалегідь. Розетка. Новий рік без метушні. Кристальна чистота, що спокушає чоловіків. Спокуса чистотою.